Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Заключене у 2018-2019 навчальному році засідання вченої ради СумДПУ імені Макаренка відбулося у четвер, 20 червня. Перед початком розгляду питань порядку денного ректор університету професор Юрій Ляной виконав приємну місію, вручивши за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у підготовку висококваліфікованих фахівців та плідну науково-педагогічну діяльність грамоти Міністерства освіти і науки проректору з науково-педагогічної роботи, доктора біологічних наук професору Віталію Шийку і доценту кафедри медико-біологічних основ фізичної культури Навчально-наукового інституту фізичної культури Ганні Латіні. Грамотою ректора у зв'язку із завершенням викладацької роботи в університеті нагороджений доктор філософських наук, професор кафедри туризму та готельно-ресторанного сервісу Валерій Косяк, який віддав педагогічній ниві 51 рік свого творчого життя, з них майже 40 – сумському педагогічному. Подальшу роботу вченої ради, аби уникнути так званого конфлікту інтересів, вела перший проректор університету професор Любов Пшенична. І от чому. Претендентом на присвоєння вченого звання професора кафедри теорії та методики фізичної культури був директор Навчально-наукового інституту фізичної культури Михайло Олегович Ляной. А тому його брат мав утриматися від будь-якого голосування. А воно було вельми показовим – 35 голосів за і лише двоє проти. Члени вченої ради заповнили вакантні посади науково-педагогічних працівників, завідувачем кафедри менеджменту освіти та педагогіки вищої школи Навчально-наукового інституту педагогіки та психології затверджена професор Олена Козлова, професором кафедри української мови і літератури факультету іноземної та славянської філології доктор філологічних наук професор Тетяна Беценко, професором кафедри дошкільної і початкової освіти Навчально-наукового інституту педагогіки та психології доктор педагогічних наук професор Ольга Лобова, професором кафедри здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії Навчально-наукового інституту фізичної культури доктор педагогічних наук доцент Олександр Міхеєнко, а доктор мистецтвознавства професор Олександр Стахевич затверджений на посаду професора кафедри хорового диригування, вокалу та методики музичного навчання Інституту культури та мистецтв. Далі коротко про розгляд питань порядку денного. Директор Навчально-наукового інституту культури та мистецтв професор Олена Устименко-Косоріч доповідала про стан забезпечення якості підготовки фахівців та результати участі студентів і викладачів інституту у культурно-художніх заходах попереднього і поточного навчального року. Вчений секретар Ольга Скіба звітувала членам вченої ради про стан виконання прийнятих нею рішень у 2019 році. Члени вченої ради внесли зміни до назви кафедри логопедії Навчально-наукового інституту фізичної культури. Відтепер, а вірніше, з 1 вересня поточного року – це кафедра логопедії та спеціальної психології. Перший проректор Любов Пшенична проінформувала колег щодо підсумків підвищення кваліфікації науково-педагогічних працівників університету у 2018-2019 році. 45 сумських педагогів зробили це поза межами своєї «Альма-Матер». 72 освітянина з інших навчальних закладів України підвищили рівень своєї підготовки в СумДПУ імені Макаренка. Члени вченої ради затвердили кілька положень. Кандидатури студентів, які у першому семестрі нового навчального року одержуватимуть 3 іменні стипендії президента України, 2 Верховної Ради і 4 голови облдержадміністрації, розглянули кілька питань у Різному і тепер зберуться на своє планове засідання вже по завершенні періоду відпусток – 28 серпня. Минулої суботи у спеціалізованій вченій раді СумДПУ імені Макаренка, головою у якій доктор педагогічних наук професор Аліна Збруєва, відбувся перший захист докторської дисертації зі спеціальності «Історія педагогіки». Вела засідання завідувач кафедри української мови і літератури, доктор педагогічних наук професор Олена Семенох, оскільки голова спецради Аліна Збруєва цього разу була у ролі наукового консультанта у здобувача наукового ступеня доктора педагогічних наук. На розгляд членів спеціалізованої вченої ради Д-55053-01 було представлене наукове дослідження Лариси Вікторівни Корж-Усенко, яке висвітлювало концептуальні та організаційні засади
розвитку освітнього процесу у Вищій школі України 1905-1920 років. Відзначу, що свого часу докторантка швидко рухалася науковою стежкою. У 26 років захистила кандидатську дисертацію, 2 роки потому була стипендіатом Кабінету міністрів України як молодий науковець, одразу після цього здобула вчене звання доцента. На перший погляд, у темі дисертаційного дослідження нічого особливого. Але якщо уважніше придивитися до періоду 1905-1920, то стає зрозумілою неймовірна складність того періоду на зламі історичних епох. Крах царської Росії, спроба народження української держави, яка була придушена репресивною радянською машиною. Це були часи, коли люди засинали у одній державі, прокидалися у іншій, деякі так і не прокидалися. І саме цей історичний період передував початку роботи вищих педагогічних курсів, які 95 років тому стали базою нинішнього Державного педагогічного університету імені Макаренка. Лариса Вікторівна дослідила неймовірну кількість матеріалів. У джерельній базі її дисертації 1170 найменувань, 219 архівних, 59 іноземними мовами. Використані матеріали 15 архівів і 6 наукових бібліотек. У контексті теми дослідження представлені 65 наукових праць, з них 54 одноосібні. Їхні результати доповідалися на 50 наукових конференціях. Запитання членів спеціалізованої вченої ради народжувалися під час доповіді, не було жодних домашніх заготовок. А відповіді на них засвідчили, що здобувач в темі, причому настільки глибоко, що не виникало жодних сумнівів щодо наукової і історичної вартості цієї роботи. Офіційні опоненти, серед яких доктори педагогічних наук Олена Антонова, Оксана Петренко і Андрій Ткаченко, одностайно відзначили системність, актуальність, повноту і авторський стиль дослідження Лариси Вікторівни. На їхню думку, в роботі є певні дискусійні моменти, але вони жодним чином не впливають на цілісне, завершене, самостійне дослідження, яке відповідає усім вимогам до підготовки докторських дисертацій. І відзначили, що кожен розділ дисертаційної роботи має певну родзинку, яка претендує на окреме наукове дослідження і подальший розвиток. Абсолютно усі члени спецради виступили у обговоренні. Абсолютно усі відзначили високу якість підготовки дисертації, тому й не дивно було почути, що 17 з 17 присутніх членів ради проголосували за присвоєння Ларисі Вікторівні Корж-Усенко наукового ступеня доктора педагогічних наук, з чим можна щиро привітати і її наукового консультанта, професора Аліну Збруєву. 4 роки написання дисертації проминули наче один день. Це були дуже складні, але дуже насичені і незабутні роки. Я дякую всім людям, які долучилися до позитивного результату нашої праці, які оцінили мої зусилля і мої здобутки. Передусім, це мій науковий консультант, це мої опоненти, експерти, члени спеціалізованої вченої ради. Хай вам усім щастить і здоровиться. Ви знаєте, я проблемами історії освіти займаюся більше 20 років. І коли мені запропонували опанувати роботу Лариси Вікторівни Корж-Усенко, ну, здавалося, що вже немає тих тем, які могли би здивувати і відкрити щось надзвичайно нове. Але познайомившись з її роботою, скажу вам відверто, хоча і є опонентом і маю давати якісь певні критичні зауваги, і, можливо, десь там вони будуть невеликі, але за цілісністю, за виваженістю методології роботи, за тим таким, ну, винятково логічним, продуманим застосуванням кожного методу у по всьому тексту роботи, і особливо за отаку національну складову і виокремлення оцих нових векторів інноваційних у розвитку вищої освіти саме в 1905-1920 році, мені здається, ця робота заслуговує найвищих похвал, і вона послужить, мабуть, тим базисом, який далі дасть можливість розвивати нові дослідження, нові проблеми, нові вектори саме от цього періоду, 5-20 роки 20-го століття і розвиток вищої освіти саме в Україні. 7 викладачів кафедри логопедії представили сумдепу імені Макаренка на 3-й Всеукраїнській науково-практичній конференції «Інноваційні підходи в освіті дітей з особливими освітніми потребами», яку цими днями гостинно прийняв Бердянський педагогічний університет.
Цей черговий з'їзд Української асоціації корекційних педагогів зібрав близько 250 учасників з різних регіонів України для обговорення нагальних проблем освіти дітей з особливими освітніми потребами. Першого дня відбулося секційне засідання та низка майстер-класів, на яких і теоретики, і практики обговорювали нагальні питання сьогодення осіб різного віку з особливими освітніми потребами. Другий день був не менш насичений, тривало продовження теоретико-практичних дискусій з цікавими доповідями на майстер-класах. 14 червня відбувся фінал конкурсу науково-методичних робіт студентів та практиків-дефектологів від Української асоціації корекційних педагогів. Диплом першого ступеня та подяку Всеукраїнської громадської організації Української асоціації корекційних педагогів одержала студентка Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка Світлана Бошкова та її науковий керівник, кандидат педагогічних наук, старший викладач кафедри логопедії Олена Ласточкіна. Днями на базі науково-практичного центру кафедри логопедії Навчально-наукового інституту фізичної культури почав роботу кабінет спеціального психолога. Тут тихо і затишно. Крім завідувача кабінету, кандидата психологічних наук, старшого викладача кафедри логопедії Тамари Харченко, яка вже понад 10 років працює з пацієнтами з обмеженими можливостями, тут її маленькі гості, хтось із їхніх батьків і студентки спеціальності логопедія, які мовчазно конспектують процес спілкування. Адже мета створення цього кабінету – формування практичних навичок надання психологічної допомоги дітям з особливими потребами у студентів-логопедів спеціальних психологів. На базі науково-практичного центру виконуються студентські наукові роботи, починаючи з бакалаврських, магістерських і дипломних. Це відмінна дослідницька база. Тривалість кожного індивідуального заняття від 20 хвилин і до години 2-3 рази на тиждень. Залежить це від багатьох факторів, зокрема від віку дитини, характеру порушення, глибини стресу, що заважає нормальному протіканню пізнавального процесу. Займається Тамара Григорівна розвивальними іграми як за класичними, так і за сучасними ефективними методиками. Дії пацієнта супроводжуються його коментарями. Головне завдання психолога – знизити тривожність, страхи від травми, переляку чи негативного стресу. Працюють у кабінеті спеціального психолога системно у зв'язці – психолог-логопед 50 на 50. При цьому психолог підлаштовується під логопеда, а обидва тісно співпрацюють з провідними міськими неврологами. Ви знаєте, в нашому місті є чимало подібних установ, але жодна з них не має такої науково-теоретичної бази, яка є в нашому центрі. Однією з переваг центру є поєднання студентами теоретичних знань із практичними навичками під керівництвом досвідчених викладачів. Хочеться наголосити на тому, що завітати до нас можуть не лише мешканці міста, а і всієї області. Ми раді допомогти усім, хто до нас звернеться. Завершить нашу програму інформація про успіхи студентів і випускників педагогічного університету на престижних міжнародних і всеукраїнських спортивних змаганнях. Випускник Інституту фізичної культури Сергій Світличний і студент кузні спортивних кадрів Сумщини Олег Свистун відзначилися нагородами чемпіонату України зі спортивної ходьби на 20 кілометрів, який минулої неділі відбувся в Сумах. Світличний став бронзовим призером змагань дорослих атлетів, встановивши особистий рекорд – 1 година 24 хвилини 50 секунд. Свистун виборов срібло серед молоді віком до 23 років, подолавши 20 кілометрів за 1 годину 26 хвилин 35 секунд і здобув право у складі національної збірної виступити на чемпіонаті Європи серед молоді у шведському Ельві. Тепер про підсумки чемпіонату світу зі стрільби з лука у голландському Хертогенбоші, який завершився наприкінці минулого тижня. Студентка сумтипу імені Макаренка, заслужений майстер спорту Анастасія Павлова, дійшла до 1/8 фіналу, де програла 4-6 китаянці Ань Цісюань, ставши 9-ю. У командних змаганнях вона разом з випускницею педуніверситету, теж заслуженим майстром спорту Лідією Свіченниковою і Веронікою Марченко, програли чвертьфінал китаянкам. Втім, увійшовши до вісімки кращих, гарантували собі ліцензію для участі у Токійській олімпіаді.
У змаганнях мікстових пар студент Сумського державного університету Олексій Гунбін і Лідія Січеникова стали п'ятими, поступившись у чвертьфіналі голландському дуету. За даними авторитетного німецького порталу Transfermarkt, ринкова вартість гравця національної збірної України, дворазового чемпіона Англії у складі Манчестер Сіті, студента Сумдепу імені Макаренка Олександра Зінченка з початку поточного футбольного сезону збільшилася з 15 до 20 мільйонів євро. За цим показником він наздогнав іншого українського легіонера на Туманному Альбіоні Андрія Ярмоленка з Вестхему, який через травму пропустив значну частину сезону і не подорожчав ані на євроцент. Цікаво, що на початку січня 2018-го цей же ресурс оцінював Зінченка у більш ніж скромні 4,5 мільйони у євровалюті. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!